Яка і сюпіт пот. Уже сюпіт пот. Ми до вас з концепцією в цей сюпіт пот. Ми тільки що сиділи і жартували на тему чорного гумора і подумали, що час було б, мабуть, запустити собі який-небудь там акаунтик на Патреоні або Buy Me a Coffee, або ще де, де можна було б слухати гумор тільки для донорів. Тільки вони отримували, оці патрони наші отримували доступ до, ага. До чорного гумору. Да, там, де би жартували би, ну, ясно, що навіть в чорному гуморі, блядь, мають бути кордони. Ну, от берега плутати вже ж не треба в деяких моментах. Але він був, все одно був чорний той гумор і, типу, для обмеженого кола людей, які знають, на що вони підписуються. Тобто для того, щоб тупо не ображалися, розуміли, що хоч це чорний гумор, да, ми жартуємо на цю тему, але насправді це образи. Вони від нас не залежать. Ми просто їх озвучуємо як сею. От і все. А при цьому думка редакції може не співпадати з матеріалом окремо взятого рила. Редактриса, стоп. Пані редактор. Да, так от. І ми подумали чорним. А потім думаємо, але ж цей контент можна скачати. Вирвати з контекста, викласти, і нас просто зжеруть за такий гумор, бо будуть вважати, що ми дійсно так вважаємо. Це, блядь, просто гумор. Ну, таке. Да. І ми подумали, що... Слизька така позиція. Да. І ми подумали, що ми не будемо записувати для патронів подкасти. Патрони будуть з нами присутні. В кімнаті, де ми валім. Mm-hmm. Да. Уявіть собі, ніфіга собі послуга за ваші доноти. Там просто треба поставити якусь внушительну суму. Але доступ аудіо та відео приладів запису буде заборонено. Це буде така приватна вечірка, де ми всі, ну не те, щоб в масках, а може в масках зібратися. Охуєть, там, блядь, красиво буде. Ви вже хочете підписатися на наш Патреон? Я ведь, у нас ще його навіть, блядь, нема, а ми вже вас на нього підписуємо. Тому що ми все під под. Ой, я просто відчуваю, я вже, ну просто... Це ж все? Да, да, так от, подожди, поки я не забула, то ж демоверсія наша зчатує. Ну так, так. Да, і я боюся, вони пишуть ці ці класні жарти. Так, да, 3.26. І... Yes. І... І... Забула. І... Сука. А мені цікаво, скільки часу проходить від початку підпода до моменту, коли я починаю вживати нецензурні слова. Скільки секунд? Я сказала часу, здається. Секунд. Може, ти сказала часу, звісно, я просто цікавився. Так, да. Секунд. І ми подумали, що це будуть такі от закриті вечірки. Я прям це бачу. І... Та прям, ти що, таємно, знаєш, ложа. І без ложа, ложа не предлагай. Так от. Вечері. Вечері. О, тому що підпод, що це релігія, так? Все підпод. Все підпод. Все підпод. Все підпод, парафіяни. Бачите, ми вже для вас проводимо першу лекцію. Знаєте, я хотів сказати месу, але лекцію теж кажу. Месу. Слухай, це прям мені нравиться. А то інквізиція прийде.
Так от. Да. І ми подумали, що все одно знайдеться в цій тусовці прекрасних людей в масках. Яка людина в масці криси. І таємно на там цицях-пицях пронесе якісь аудіо там прилади, що будуть нас записувати, і потім це все одно вивалиться, блядь, і все одно нам прийде пізда. Ну, який в цьому сенс? Я кажу, за какой-то чур під почок мені прилетіло. І ми вирішили, що ми тільки що зробили? Піл чур під пот. Ну, тільки тут все одно лайтові жадрати, тому що ми, ну, нічого такого ж не кажемо. Але піл чорт під пот. І ви розумієте, з чого прийшли туди і прийшли, прийшли. Це, блядь, жарт у Рабарос. Це такий же класний термін, як 3D-шутка. 3D-шутка і жарт у Рабарос. Охуєть. Треба... Вірш був тільки ж. Ох. Ну. Вам сподобалось? Я сподіваюся, ви б прийшли на такий чорт під пот. І напишіть, як вам її вірш. Що? Вірш якийсь. Ой, бач, я не помітила, що був вірш. Хоча, ти ж знаєш, я мало що помічаю взагалі. Та ладно. Розумієш? Враховуючи те, що це піл чор під тихо, по. Тихо. Ми, прикиньте, ми коли починали один з одним жартувати, я кажу, о, це був жарт для чор під по, да? Скажи, да, прикольно, поржалі. А потім я така кажу, а от шкода ж, ну, ми почали просто розвивати цю тему. Я кажу, такий контент пропадає, я валю це тобі, а на Патреон це не викладеш. А потім же что-то вот эта тема закрутилась, аж какая-то красятина сольёт. Паранойя. Да, демоверсия паранойи, потому что еще ничего не сталося, никакого чёрт під пода, блядь, в помине нам. А мы что-то робимо зараз. Мы что-то робимо. Я кудись знову. Демоверсия амнезии, друзья мои. Демоверсія. Я подумала, що пам'ятаєш тему, коли ось зараз на 13, і ми кажемо, о, ви до нас наблизили, знаєте, в який час ми то записували. Ой, це ж давно. Да, давно було. Але це, типу, нам надає трішки матеріальності нашому. Що, під поду? А, як це? Ми коли думали, що ми така, що ми думали, що коли це п'я під пот, десь під пот, потім там шо під пот. Ну це так все було особливо п'я під пот. Дуже класно. Але коли ми подумали, що буде що під пот, ми просто горіли з цього, і пам'ятаєте, від того народилася концепція все під пода. Так. Бо добре шоу. У нас є ви. Добре, що у вас є ми. Добре, що ми один одного є. Не забувайте підтримувати всіх поруч і особливо ЗСУ. Точніше, підписуюсь під кожним словом. І хочу додати. Що ж думаю, ще так грузим. О, да. Да, сто худово. Ти теж, да? Якось такий пафос пішов. Ні, нам зараз імена, да, вирішили про Грузію. Ні, це, ну, чому про Грузію? Да, ні. Це ото в незламності, який є в кожному з нас. Ну, чому? А хто ж проти? Ні, але це все було, що ми, от, прям, на серйозних щах імена. Я сижу, зараз така дивлюся, де 43, 44, 45, 46, і така думаю, я вже озвучу, яка секунда і хвилина, що під пода. А ви цього не знаєте навіть. Навіть ти не знаєш. Бо я сиділа, мовчала цей час, а про себе
рахували ці секунди, скільки зараз часу. Прошу, а... Приїнь. А що під пот, до чого? Я знаю, що під пот, це що під пот. Ні, не в тому сенсі. Я протягом програми дивлюся, скільки там годин, хвилин, щоб слідкувати, що за 20 хвилин. От. А зараз ти не знав, навіть ти не знав про те, що я дивлюся, скільки, а я не кажу, а я просто сижу і проговорюю про себе кожну наступну секунду. Слухайте, скажіть, от ви теж з першого разу зрозуміли, чи після другого пояснення? Ні, я впевнена, що вони зрозуміли, а що хіба було взагалі щось неясно. Мені здається, все було напишіть, напишіть в коментарях. Я дізнаюся пізніше, коли буду переслухувати. А зараз напишіть в коментарях, от, власне, як це. Ей, так знаю, нічого не буду разу писати в коментарях. Ти не будеш писати? Ну, добре, а я не пишу. Слухай, я тільки що подумала, може ти мене обманеш? І всі ті коментарі лишаєш ти, щоб я думала, що нас слухають, що ми комусь взагалі втратили. Зроби. Я їх кличу на Патреон, значить, а ніякого Патреона не існує, тому що не існує тих людей, які роблять Патреон. Слухай, не... А ти продиш, що напишеш, о, хуярки Патреон, ми заходимо на Патреон. Розумієш, для тебе? Для нас. Ти все будеш, все вдома. Ти будеш мій, хотіла сказати, бенефіціар, а потім задумалася, а хто ж знає, що ж таке бенефіціари? Ніби гроші отримую я, але що-то як тось все це нерівно, сильно, непрямо пропорційно. Ти зараз намагаєшся торкнутися найтемніших кіл бухгалтерії. Я тебе дуже прохаю. Ой, я хотіла пожартувати, не буду. Прийшла на ум. Хуйова шутка, не буду їй казати про це. Знаєте, ті берега, які ти не можеш порушити навіть в Чорпідподі. Тому що сьогодні у нас піл Чорпідпод. Уявіть, у вас одразу два підпода в одному. Піл Чорпідпод і Сьопідпод. Це просто свято якесь. Свято, яке завжди з вами. Це Гемінгуей писав про підпод. Розумієш? Так. Підпод – це там, де з нами свято. І з вами. У нас у всіх свято. Ми намагаємось собі в піздіце зробити свято. Тому що українці навіть в пеклі, у них хатки пофарбовані, поле вигорене і все таке. Розумієте? Точно. Тому, так, да, це наше свято. Свято, яке завжди з тобою. Дякую, Гем. Це, бляма, мощно, ти задвинув. Я навіть ніколи не думала. Це колись я так казала. Пам'ятаєш, ми з тобою обговорювали пісні, і я сприймала сенс нібито як буквально, і починала думати, що пісня саме про це. А, щось таке було. Пам'ятаєш, да, було щось таке. Да. Мені здається, ми навіть таку концепцію в підпод не писали. Це там, умовно кажучи, там якась пісенька, і ти завжди... І я тобі кажу, а що вона співає, що я буду дивитися, як горить твоя машина? А ти кажеш, ти що, текста не знаєш? Ти що, не чуєш слова? Я кажу, так я тому що чую слова. Кажу, ти що, не вслухався, блядь, що вона співає? Вона каже, що буде дивитися, хай твоя машина нахуй згорить, розумієте? А там, типа, вона страдає, що от просто вон її бросив. Ні, вона йому там, блядь, говорить, ні, ти нахуй. От. І коли ми включили текст подивитися, там було те, що подумала я. Тобто я кажу, іще питання, хто неправильно пісню розумів. Блін, згадала круту концепцію. А ми точно про неї не розповідали. Вона настільки охуєнна, як про неї можна було не розповісти. Чекай. Знаєш, Це про Біляль ж ми казали, там у неї десь є про щось там творів. Ми хотіли вести якийсь блог, відеоблог, ні? І концепції для нього придумав. Да, це коли ми думали, що кіно дивитися з усіма разом, якісь да, стріми да робити. О, так, все, одне слово більше, що може ще й вистрілити. А, я тільки що згадала, блядь, зауваження, що минулий прекрасний шопідпот, ми плямкали сильно.
В сенсі. Що, що значить ми і сильно? В сенсі ми плямо, я зараз ще раз плямкну. У мене стоїть кулер в холодильнику. Я його не віддала. Ми купили 4 кулера, він випив свої 2 майже одразу. А я, ну так вийшло, що я не пила. Я випила, він пив другий, я пила перший. А потім залишився тільки мій. І він каже, типу, я кажу, ні, я теж хочу. І воно, вроді, він би міг мені сказати, ти що зажлобіла? Але він розуміє, що я не жлоблю, а мені просто теж страшно подобається. І я, ну, це не те, що, типу, о, бля, моє, своє випив, а тепер моє, що за хуйня? Ні. Він розуміє, що мені це дуже подобається теж. І... Ну, і тому... потім сверхнаглость теж присутня. Ну, а прикинь, бо я така розчулена, да? Забираю. Ладно, ну що мені тобі шкода, щоб ти про мене ще не подумав. А в мені ця дівчинка маленька зіграла, розумієш? А дівчинка сказала, я теж хочу. Я такий, як тато, ну і... Треба берегти свою внутрішню дівчинку, ким би ви не були. Вона є у будь-кого. У будь-кого. І звуть її Гризельда. Да, це не... В сенсі гендера. Це в сенсі от образа. Гризельда. Гризельда. Така маленька дівчинка. Чого Гризельда? Гризельда це взагалі, блядь, що інше. Яка нахуй Гризельда? Та й, блядь, це тітка. По-перше, це в нас живе Анжела, а ще там живе Гризельда, коли ви собі, блядь, там... А що у нас сьогодні за ремінісенсії в пер... В піл. В пір. В пір. Впів пірпот. Ой. Тихо. Ото зараз прийде інквізиція. А що, паства ще там з нами? Ой, а паства ще з нами 17-20. Блін. Мені... Я не хвилююсь за них, чи ви не крякнули? Так, да, і мені ще... Ви там ще ви крякнете, я не знаю. Кряк! Вони крякнули. Це так, як ти мені про коменти пиздиш, я тебе пишу, що вони крякнули. Ви ж всі видумані люди, правда? Уявні друзі мої, я думаю, що мені лайкери, хейтери. Розумієте, а вони всі виявляються. До речі, хейтер десь проїбався. Та охуєло, блядь. У мене на тебе були всі сподівання. А що тепер, пізда всім сподіванням, як казав метр? Ну все, класика. О, класика, пішла, хорошо. Да, так от, о, почекайте, 18.13, мало часу. Я хотіла вам сказати, що мені кожен раз хочеться посидіти з вами довше поговорити, ніж 20, бо така класна розмова йде, і ми потім цей... Але краще ми запишемо... В опіт-пот. В опіт-пот, Боже, блядь, блядь. Сука, вони не закінчуються. Понимаешь, я думала, після там пил перпит пода, що там може бути смішного, а ніхуя, п'я під пода, блядь, шо під пот, сю під пот, пил чер під пот, пил чор під пот, ах ты чор під пот, блядь. Блін, хвилина, але я знаю, що якщо ми, запишемо довше, ви скажете, блядь, ну какого хуя так довго? І ми запишемо вот. Тому традиційно не забуваємо донатимо обов'язково на ЗСУ, щоб зустрітися у вопідподі. Ви ж хочете, щоб все було вопідпод. Да. Тому донатимо, це основне. Тримаємося, це друге основне. І... Не все ремусне. Це третє основне. Тому що ні фракція зіда на всіх може не вистачити. Тому треба триматися.
і не дозволяють собі всиратися. Правильно? Тому не всеремось. Ота-та, блядь, я ж роблю, сука, не просто жарт, а концепція, блядь, Ураборос. Ви розумієте? Це, сука, концепція Ураборос. Дураборос. Який нахуй Борос, блядь?